Ми їдемо додому. Це свято футболу не для нас. Збірна України вилетіла на стадії групового етапу чемпіонату Європи з футболу. В групі І склався справжній трилер. У всіх однакова кількість очок – по 4. Але останнє місце – за нашими футболістами. Все через погану різницю забитих та пропущених голів. Провал чи прикрий збіг? Як оцінювати гру нашої збірної? Про це буду говорити з нашим гостем у студії Ігор Циганик, журналіст, спортивний коментатор. Я вас вітаю, слава Україні! Доброго вечора! Одразу попереджаю, я не спеціаліст у футбольному питанні, але мені пощастило із редактором. Він футбольний фанат, сам грає, всіх запрошує і дуже добре розбирається в цьому, тож ми з ним на прямому зв'язку. Але от як людина, яка спостерігала за загальнонаціональними емоціями після першого програшу, після першого матчу, як реагували наші українці, вболіваючи за збірну. А як ви оцінюєте, от така реакція, вона підштовхнула збірну до перемоги у другому матчі, чи навпаки це шкодить нашим футболістам? Шкодить нашим футболістам, коли ми починаємо розказувати, що вони можуть все, що це найкраще покоління в історії українського футболу, про те, що вони коштують по 100, по 150 мільйонів доларів, що їх зараз всі хочуть всі найкращі футбольні клуби. Оце нам шкодить. Ми перед початком цього чемпіонату Європи так розписали нашу збірну, що як мінімум всі чекали, що ну, вона виграє точно чемпіонат Європи, а можливо навіть відразу їй дадуть і титул чемпіона світу. Ну, тому що вже нема сенсу проводити, тому що у нас настільки сильна команда. От в мене складалось таке враження. Розумієте, Іра? Тобто, я просто хочу сказати, що це зіграло дуже погано. Не жарт. Якщо говорити ментально, дуже багато футболістів розповідали про те, що вони розуміють, наскільки відповідально це все, але вони це не показали на футбольному полі. Вони багато говорили, роздавали інтерв'ю про те, що от військові, скільки військових, скільки, що наша країна боронить, і ми будемо так само, ми будемо унісон битися, наші серця. І в принципі, я вам хочу сказати, що для мене особисто цей виступ – це провал. Це провал, тому що є чим театр відрізняється від футболу. В театрі ти просто наслужуєшся грою акторів, а на футболі ще важливий результат. Результату в нас нема. І ми, я говорив перед початком, що для нас, для мене буде нормальним результатом, якщо ми вийдемо з групи. Тобто ми вийдемо з групового етапу. Ми вилетіли. Ми вилетіли, ми не вийшли з групи. Це найгірший результат, який може бути. Це вдруге в нас, це втретє. Ми четвертий раз беремо участь в фінальній частині чемпіонату Європи, і третій раз ми вилітаємо на після групової стадії. З приводу того, що ви кажете, що це збіг обставин, 4 очки, ми програли перший матч, який, в принципі, визначив всю історію подальшого турніру в нашій групі. Ми повинні були розуміти, що ну, воно так складеться. Далі вже все відбувалося так, як від нас мало що залежало. Навіть в останньому турі Румунія і Словаччина зіграли той результат, який підходив обом. Це була нічия. Всі наші можуть там говорити, що це договірняк, не договірняк, як хочете, можна говорити, але насправді вони зіграли так, як вигідно їм обом. І ми вже, відштовхуючись від цього, повинні були обіграти одну з найсильніших команд на чемпіонаті Європи і найсильнішого нашого суперника – це збірну Бельгії. Зробити ми це не змогли. Ми мали певні шанси для того, щоб це зробити, але не реалізували. І за це повинні нести відповідальність і тренерський штаб, і футболісти, тому що ми чекали більшого, і країна чекала більшого, болівальники чекали більшого. І я вчора, знаєте, я вчора дивився несамовито збірну Грузії. От окремо хотіла би поговорити, але спочатку давайте все ж таки про нашу збірну. Тобто ви згодні з позицією, тому що в командному складі вже в тренерському, з військової тематики переключусь, в тренерському складі вже є версія, чому так з Бельгією, тому що так вийшло, тому що вилетіли, тому що переоцінили журналісти. Журналісти, як завжди, винні. І це передалося футболістам. Ну це не то, що журналісти, Ір. Ми всі, вони самі давали, знаєте, як от дивіться, футбол – це така історія, яка зараз тримається на ну, це бізнес-історія. Кожен клуб хоче продати дорожче свого футболіста. Ми продали футболіста, який там, за 100 мільйонів, ну, 70 мільйонів плюс бонуси 100 мільйонів. Це Михайло Мудрик, який прийшов з Шахтаря в Челсі. І ми думаємо, що ми будемо всіх продавати. Ми починаємо розкручувати, розказувати, та той 100 мільйонів коштує, той 50, то 70 мільйонів. Але це не підтверджено ніяк. Це треба підтверджувати на футбольному полі. Це ми можемо просто розповідати, ми собі можемо так уявляти, що воно так буде. І коли приходить справа це доводити на футбольному полі, це треба показувати. В таких от якраз ключових, таких стикових, таких, знаєте, якби амбітних моментах, як чемпіонат Європи. А це вдарить по їхній ціні? Звичайно. Звичайно. Наскільки вона впаде? Ну, суттєво впаде. Ну, Мудрика не впаде, тому що його не було через травму. Ні, ну, його в останньому турі не було. Він відіграв два матчі, його в останній матч проти Бельгії не було через ушкодження. Але, в принципі, якщо говорити про чемпіонат Європи, то це ярмарок. Якщо говорити про футболістів. І в мене таке враження склалося, знаєте, що наші футболісти дійсно приїхали туди, як на базар, себе продавати. Хтось виріс в ціні? Ніхто. Тобто всі впали? Всі впали. Так буває.
так буває, тому що команда насправді не проявила тих, жоден з футболістів української збірної не зіграв вище своїх можливостей. Для того, щоб виростити в ціні, треба зіграти вище своїх можливостей. Вони зіграли хто на рівні своїх можливостей, а хто набагато нижче своїх можливостей. Тобто наша команда була до цього Євро у десятці, а тепер хто тепер, в десятці? Тепер ми не в десятці, тому що ми не потрапили навіть до 16 найкращих, тому що далі стадія – це 1/8. Та 16 найкращих команд, які залишилися. Загалом турніри, на турнір приїжджають 24 команди. Після групового етапу відсіюється 8. І ми попали в ту 8, яка відсіялася. Залишилося 16. І от далі ми їдемо додому, будемо дивитися по телевізору. Тепер хай розказують, що вони там щось могли чи не могли. Про тактику поговоримо. Давайте. Я дуже люблю в цій студії говорити про тактику з військовими, а тепер поговоримо про футбольну тактику. І розкажіть нам, яка вона була і яка вона мала бути, аби була бути успішною? Тактика вона була, в нас, в принципі, зрозуміла. Якщо говорити по якості футболістів, які в нашій збірні, то ми переважаємо, напевне, і Словаччину, і Румунію. І, можливо, десь трошки поступаємося, але зовсім небагато, поступаємося бельгійцям. Штовхуючись від цього, ми повинні були грати обидва матчі з позиції сили. І проти Румунії, і проти Словаччини. Але матч проти Румунії ми зіграли дуже кволо. І тактика полягала в тому, щоб десь, можливо, налякати Румунію, але Румунію ми не налякали. А чим ми мали налякати Румунію? Своєю швидкістю, своєю мобільністю, своїми яскравими там, фінтами, яскравими футболістами. Тому що в Румунії нема футболістів, які виступають там, в Челсі, чи в Арсеналі, чи в Реалі, а в нас є. І румуни просто за рахунок своєї завзятості і командності нас просто перемогли. Тобто футбол – це все-таки командна гра, це не індивідуальна якість. І румунська команда, вона індивідуально набагато слабша за футболістами. Але команда, вони виявилися набагато сильнішими, забили нам 3 м'ячі. Тут просто, що, безперечно, є дуже велике питання до тренерського штабу. Тому що, знаєте, якби є така приказка, що виграє команда, програє тренер. Завжди так. І тренер повинен нести відповідальність за той результат, який команда досягла. Тобто ви прогнозуєте, що буде зміни? Ротації? Я не думаю, що буде зміна, тому що, ви розумієте, часта зміна – це теж таке. Це стрес. І стрес, і це таке, тут важко виокремити щось краще. Не можна часто міняти. Людині завжди треба давати шанс. Звичайно, що я думаю, що Андрій Миколаївич Шевченко, президент Української асоціації футболу, який є давнім другом, Сергій Станіславович Ребров, який є головним тренером збірної України з футболу. Я думаю, що вони сядуть, порахують, подивляться. Головне, щоб тут зробити певний аналіз, чому так сталося. І ми повинні так само собі дати відповідь, як люди, які працюють в футболі, там, журналісти, там, інші працівники шкіряного м'яча, що ми не можемо себе так вести. Ми повинні розуміти і свідомо усвідомлювати, що поки що нашим футболістам, ми наших футболістів переоцінюємо. От ми повинні дати гарну, нормальну оцінку і нашій команді, і нашим футболістам. Я чую таке, що не можна критикувати збірну, тому що яка вона не є, вона наша. І в першу чергу от ми маємо підтримувати її навіть в падіннях. І як людина, яка, знову ж таки, нагадаю про свого редактора, яка має можливість слухати розумні речі від нього. Я чула, що, наприклад, в фізичній підготовці навіть ти готуєшся, тренуєшся, але це така синусоїда буває. І ти от потрапляєш в яму. Чи не потрапили вони в яму? Це знову ж таки питання до тренера, тому що в мене теж склалася така думка про те, що, мовляв, що можливо, що вони не вгадали з підготовкою. Тому що будь-яка команда вона повинна проходити якісь певні етапи своєї пікової форми, потім спаду, потім знову підняття. І в мене таке враження, що на матч проти Румунії команда вийшла не готова, фізично не готова. Я не знаю, це треба аналізувати, можливо. Це я думаю, що це проаналізують всі аналітики. Це треба зрозуміти, що робилося в тренерському штабі. Тренери повинні дати оцінку тому всьому, що є. Тому що команда виглядала достатньо кволо, і навіть вона кволо виглядала перший тайм матчу проти команди Словаччини. І лише в другому таймі помітно було, що команда починає додавати. Ми забили 2 м'ячі, і, в принципі, матч проти Бельгії, який ми зіграли, це, напевно, був найкращий наш матч на турнірі. Але він був проти дуже сильної Бельгії, і реалізувати нам можливості, які у нас були, їх було небагато, нам не вдалося. Тобто ми грали найкращий свій матч проти найсильнішої команди, яку ми просто не змогли обіграти. Якби ми так грали раніше, то ми б, я думаю, обіграли і Румунію, і легко пройшли би Словаччину. А як що зважити на травмування, на кількість? Ви розумієте, ми маємо обмежений склад. Якщо говорити про топ-команди, які там претендують на найвищі місця на чемпіонаті Європи, там Німеччина, Іспанія, Франція, Італія, вони мають 2 повноцінних склади. Тобто загалом на турнір їде 26 футболістів. І в тих командах ці 26 футболістів приблизно однієї високої якості.
командах типу Україна, типу там Словаччина, Румунія, там інші команди, так немає. Є певна кількість футболістів сильних, і решта, які можуть бути їхніми резервістами, вони слабші. Тому, звичайно, що коли випадає через травму, як випало у нас на останній тур, Циганков і Мудрик, звичайно, що в головного тренера є обмежена можливість вибирати з тих футболістів, які можуть вийти на футбольне поле, і вони слабші за тих, які мають грати основними. Часто йому потрібно шукати якусь нову тактику для того, щоб використовувати всіх своїх найсильніших футболістів. В принципі, на матч проти Бельгії він використав те, що він, в принципі, і мав би робити. Тобто всі уявляли собі, як він буде грати, і з тої кількості футболістів, яка у нього була, він вибрав найсильніших. Ви казали про ще одну запоруку успіху – це командність, це те, що продемонстрували, і Грузія продемонструвала, ну, я так розумію. А чи є оцей зв'язок з тренером, оцей випадок? Поясніть мені, коли команда попросила вийти тренера. Ну, ви розумієте, це іноді таке буває в чоловічих колективах, не тільки в футбольних командах. Коли, ну, знаєте, можна поговорити між собою в якомусь певному колективі для того, щоб один одному в обличчя сказати те, що, можливо, не повинно чути начальство. Іноді так буває. Uh-huh. Тому я допускаю таку можливість, що тренер... Тобто вони самі... не хотіли образити, вони не відсторонювалися від тренера? Ні, це навпаки. Я собі уявляю, я знаю, що там відбулося. Тобто ветерани команди зібрали і сказали, що слухайте, ми приїхали сюди, за нами вся країна. Так грати, так як ми граємо, ми не маємо права. Ми повинні бути чесними перед собою. Ми виходимо на футбольне поле. Не тренер, не вболівальники, не журналісти. Не військові, а ми. І ми повинні зараз один одному просто дати відповідь, що ми повинні битися один за одного, що ми повинні грати, допомагати один одному, що ми повинні бути командою. Тому що в першому матчі команди не було. Нічого страшного не сталося, то, що команда попросила і тренер пішов. Це, ну, такий момент. Просто я не дуже розумію, чесно кажучи, для чого це видавати публічність. Зараз мало що можна приховати. Ну, але в будь-якому разі, повірте мені, я знаю багато випадків, коли ставалися такі моменти, і в інших моментах збірної України, я добре знаю історію збірної України, Олега Володимировича Блохіна, ну він там взагалі часто виходив з роздягання, їхав додому, ображався, але на це ніхто особливо не звертав уваги, всі казали, так, все нормально, навіть я мала можливість після одного з матчів побачити його і почути його. Реакцію, так. Тобто ви уявляєте, що може бути в чоловічому колективі будь-що. Для чого це виносити публічність, я не дуже розумію. Тому що мені здається, що це має залишатися всередині колективу і воно має бути там. Я просто, ви розумієте, завжди можна... Я просто хотів вам відповісти про Грузію. Я хотів з неї, ну, ми зачепили цю тему, і я би хотів, тому що вона для мене є дуже важлива. Вони фаворити вашу? Ні, вони не фаворити. Для вас. Вони не фаворити. Вони фаворити мого серця. Знаєте? Вони фаворити мого розуму, вони фаворити мого серця. Так. Тому що так, як вони вчора грали серцем, і так, як вони грають на цьому чемпіонаті Європи серцем, перше, так не грає ніхто. Вони дебютанти, від них немає такого особливого, знаєте, якби, очікувань. На них не тяжіє тягар відповідальності, от вони так і грають. Вони вчора португальців з Роналду обіграли абсолютно спокійно. У нас є своя версія з редактором. Вона непогана команда, в них непогана команда в грузинів, але набагато слабша, ніж наша по футболістах. Але вони грають серцем, тому що вони грають за країну. І в мене, коли склалося вчора враження, коли дивився вчора грузинів, які обігрували португальців в матчі, який так само, ну, вирішував їхню долю. Вони змогли досягти результату. Я не зрозумів, де війна, в нас чи в Грузії. От вони настільки самовіддано... Можливо, тому що це вперше вони беруть участь. Билися. Для них це було важливо. В нас багато футболістів, які так само вперше поїхали на чемпіонат Європи. Можливо, збірна не грає вперше, так. Але на чемпіонаті Європи футболісти грають... Знаєте, це, напевно, ставлення до країни. Напевне. Бо вони відчували, що вони представляють Грузію, яка вперше потрапила. Напевне. Напевне, і наші повинні так само відповідати, розуміти про те, що вони представляють всю країну. Від Хуста і до Луганська. Розумієте? Вони повинні це усвідомлювати. Чи вважаєте, що Грузія може бути якби таким повтором команди Марокко в 22-му? Ні. Я думаю, що Грузія зараз на 1/8 фіналу грає з іспанцями, і на тому їхній турнір закінчиться. Як показує практика, Іро, такі команди в них витримують вони певну, знаєте, якби цю емоційну складову. А потім буде спад? Буде спад. Обов'язково. Вони не можуть це витримати протягом турніру, тому що, ну, знаєте, якби, ти повинен мати ще якість. Чому ці турніри, вони такі довгі? Для того, щоб ви виокремити оці випадковості. Грузини здорово зіграли, але я думаю, що з іспанцями на тому в них все і закінчиться. Але вони, кажуть, вони королі мого серця, вони, повірте мені, що цей турнір запам'ятається якраз виступом збірної Грузії.
А мав би ви запам'ятатися виступом збірної України? Редактор мені підказує, що от Іспанія, ви кажете, команда дуже сильна і молода. Вона наша... не те, що молода. Вона, ну, ви зрозумієте, там дитина зі школи. Ну, мама писала, ну, це прохання, що відпустіть дитину мою, бо він їде на чемпіонат Європи, дайте йому звільнення від уроків. Наймолодшому скільки? 16 років. 16 років. Так, я мав, 16 років. Ну, ви спіляєте, ну, вона не те, що молода, вона, ну, юна взагалі. І вже золота. Я не думаю, що вони виграють, тому що це в цій команді ще все попереду. Може стати, Грузії, звичайно. Виграють. В Грузії виграють, так. В Грузії виграють, тому що там є, крім молодих, ще й досвідчені. Ті, хто зроблять ставки, зараз уважно вас слухають, наші глядачі. Ну, я думаю, що вони небагато виграють, якщо зроблять ставку на збірну Іспанії, матч проти команди Грузії. А золотим поколінням називають і нашу збірну. А чи, можливо, ні? Ірусь, ми зараз знову повторюємо те, що ми починали. Не можна називати золотим поколінням це покоління, поки що. Це покоління можна називати золотим після того, як він щось виграє. Тобто ми цей титул зараз анулюємо? Ну, звичайно, тому що дуже багато розказували про те, що в нас це золоте покоління, ми обов'язково ми зараз приїдемо, і це золоте покоління нам покаже. Показало, вже зібрали чемодани, їду додому. Можливо, молодість теж нашої команди зіграла проти для, на цьому турнірі? Ну, я би не сказав, що у нас дуже багато молодих футболістів. От всі кажуть, що в нас наймолодша команда, у нас наймолодша команда, але в нас є Ярмоленко, якому вже там за давно за 30, Степаненко. В ньому багато що тримається. Ну, багато що тримається, але, ну, вже, я думаю, що це останній чемпіонат Європи для нього. Я вже кілька разів чула це. Ні, я думаю, що це вже точно останній чемпіонат Європи. Можливо, ще чемпіонат світу. А хто може його замінити? Циганков, ми чекали, але бачите, він травмувався. У нас Яремчук вже достатньо досвідчений, у нас Добику 27 років, у нас воротарі вже, ну, Трубін молодший, але Лунін і вже старший, Забарний, він досвідчений, Матвієнко, ну, Забарний молодий, але він вже, це для нього друге Євро. Тобто я би не сказав, що у нас дуже молода команда. У нас якраз команда, розумієте, оце покоління, воно, кожне покоління в таких командах, як Україна, як Грузія, як, знову ж таки, там, Хорватія, можливо, там, ще якесь, воно має два цикли. Два роки. Потім чемпіонат Європи, потім 2 роки і чемпіонат світу. І не виникне ситуація, коли дефіцит кадрів? І немає ким замінити, щоб досягнути рівня золотого покоління? Наше оце покоління, воно свій перший шанс вже провалило, чемпіонат Європи. Зараз в них є другий шанс, це спробувати себе проявити, дорости і вдалося грати в чемпіонаті світу. В 26-му році? В 26-му році, так. Да, яким може бути відбір? Які ваші прогнози? Ну, важко сказати, тому що в нас достатньо ще немає жеребкування, ще не відбулося жеребкування, але ми будемо не фаворитами групи, але там будуть виходити з другого місця команди в плей-офф. І так само через Лігу Націй. В Лізі Націй у нас дуже складна група. У нас, до речі, Грузія, Албанія, Чехія, тобто всі команди, які грають на чемпіонаті Європи, це достатньо складні суперники будуть. Нам буде непросто. Але якщо це золоте покоління, ну, це покоління має себе проявити і воно повинно дати результат. З приводу того, що дефіцит кадрів, у нас зараз склалася така ситуація. У нас дуже багато людей, які виїхали з країни і вже 2 роки живуть за кордоном. Дуже багато футболістів, які живуть. Дуже талановитих футболістів. І молоді хлопці. Молоді хлопці, талановиті футболісти, які грають в академіях різноманітних клубів. Італії, Іспанії, Німеччини. Я дуже сподіваюся, що вони не поміняють громадянство. От я дуже сподіваюся. Це ж складна процедура відмовитися від громадянства. В юному віці. А ви маєте на увазі 16-річні? 16-річні, 17-річні, які через 2-3 роки повинні бути 19-річними, 20-річними і заповнювати той резерв, який повинен буде прийти. Розумієте? А чим їх повернути? Як не опустити? А от як ви як пропонуєте? Чим їх пропонуєте? І вони приїжджають, вони там тренуються, батькам створюють якісь певні преференції, їм створюють якісь певні преференції, і звичайно, що їм будуть пропонувати, безперечно, найталановитішим прийняти громадянство тої країни, де вони зараз живуть. В Україні є ресурс, щоб їх повернути? Моральний тільки. Який? От моральний. Що це? Просити і казати, що ви повинні представляти свою країну. Ця країна вам дала на багато патріотизм. Що. Ну, а інші які ресурси? А як можна переконати? Ну, це, знаєте, це така специфічна історія. Я проти того, щоб платити гроші. Тут або людина хоче, тому що за країну треба грати серцем. І якщо збірна перемагає, то тоді це теж аргумент, щоб повернутися в цю країну і грати в цій збірні. Цей прапор, ну, десь і так. Цей прапор повинен бути дорогим для тебе. Це серце, цей ПГР повинен бути для тебе дорогим. Ця країна для тебе повинна бути дорогою. І це треба говорити, з цим треба працювати. Тому що ми можемо загубити дуже велику плеяду футболістів, які виїхали, безмежно талановитих. Ми можемо загубити там нових Мудриків, нових Циганкових, нових Шевченко, нових Ребрових. Хто має з ними говорити? Ну, я думаю, що, напевне, з ними повинні насамперед говорити ті
люди, які зацікавлені в тому, щоб вони виступали за національну збірну. А це президент Асоціації Української асоціації футболу Андрій Миколайович Шевченко, який є легендарним футболістом, який повинен там організувати оцей момент того, щоб якомога більше футболістів все-таки заохотити виступати за національну збірну України і не міняти громадянство. Так само, як і головний тренер Сергій Станіславович Ребров. Тому що для багатьох ці прізвища це є ну, легенди і ікони. Це ікони, так. Звичайно ж. І мрія. Мрія, да. Для багатьох. Тому от такий момент. На завершення, все ж таки, хто ваш фаворит цього Євро? Ну, серцем розібрались, розумом? Серцем, розумом, я кажу, я перед початком чемпіонату виявив собі три команди. Я вважаю, що перша буде Франція. Другий фаворит в мене Німеччина, тому що вони вдома грають. І вдома завжди стіни допомагають. І третій для мене Іспанія. Всі кажуть, що Англія, але... Я Англія, так як вона грає, то я думаю, далеко не зайде. От в мене три команди. Це Франція. Хто буде переможцем? Я думаю, що Франція. Найстабільніший склад саме французів, найдосвідченіший тренер саме французів. Тренер, який ще не вигравав чемпіонат Європи, вигравав чемпіонат світу, але чемпіонат Європи не вигравав. Два рази був у фіналі чемпіонату світу, був у фіналі чемпіонату Європи, але поки що виграв тільки один раз чемпіонат світу. Я думаю, що в цьому році він повинен виграти. Це Дідьє Дешам, легендарний тренер, я його дуже поважаю. Ігоре, я вам дуже вдячна. Мені було цікаво. Я сподіваюся, мені було так і нашим само дуже глядачам цікаво. Теж. Я дуже сподіваюся, що я вам не зіпсував ефір. Ні, ми да. Прикрасили його. Дякую дуже. Мені дякую. Дуже приємно. Дякую вам дуже. Гостем студії був Ігор Циганик, журналіст, спортивний коментатор.